запроваджувати локдаун у грудні. Доєднаємо до нашої розмови зараз депутата Одеської обласної ради Віталій Свічинський. Доєднується вже до нашої розмови. Рада вітати. Добрий день, пане Віталію. Вітаю вас. Ми чекаємо, безумовно, засідання Кабінету міністрів. Сьогоднішнє має стати вже, принаймні так нам обіцяють, ясно, коли ми підемо на той локдаун, і якими будуть його умови. Але вже в засоби масової інформації злили нібито проєкт постанови, який говорить про те, що це будуть дати від 8 по 25 січня. Як вам такий період? В принципі, свята вже гучно відгуляємо, а тоді вже можна йти на локдаун? Може, і не такий злий варіант? На мій погляд, сутність локдауну у вчасності його введення. Якщо ми введемо його після новорічних свят, коли кількість соціальних контактів буде просто шаленою, то ми просто в момент локдауну він просто пройде в інкубаційному періоді захворювання. Я не впевнений в тому, що це суттєво знизить. Тобто, відповідно, коли ми будемо виходити з локдауну, люди якраз почнуть всі хворіти через те, що новорічні свята дуже активно проведуть і в родинах, і в ресторанах, і в торгівельних центрах, і так далі. Тому я тут не можу трошки зрозуміти логіки дії влади. Чому було не ввести жорсткий локдаун перед новорічними святами, як це зробили всі європейські країни, і фактично послаблювати карантин? Бізнес був проти, пане Віталію. Зрозуміло, чому. Бізнес був проти, у нас були в столиці мітинги. В країнах бізнес не був проти, теж був проти. Однак є вольові рішення влади, для того вони і постали на цих посадах, для того, щоб приймати непопулярні рішення і рятувати життя громадян, в тому числі забезпечувати безпеку. Нема такої влади, зрозуміти, яку не лякає податковий Майдан. В Україні, на жаль, це так, однак я точно можу сказати, що логічніше б введення локдауну жорсткого було до новорічних свят, синхронно з європейськими країнами. Ми б зараз отримували набагато кращі показники, ніж ті незначні коливання, ви бачите, наразі про це говорить міністерство і, в принципі, громадськість, про те, що трошки менше захворювань сталося. Однак сьогодні новий антирекорд по смертності, і це говорить про те, що хвороба ще, вірус ще достатньо жорсткий, і він може в будь-який момент знову почати зростати. Може, тоді це все-таки ефект від карантину вихідного дня, оте зменшення? Може бути, і я про це говорив, здається, в вашому ефірі, про те, що певний ефект він в будь-якому разі буде. Будь-які обмеження призводять до меншої кількості контактів і зменшення рівня захворюваності. Однак ви ж знаєте, що вже не діє карантин вихідного дня, і відповідно ми будемо до 8-го числа активно комунікувати. Є вже дух новорічних свят, зимовий циклон підійшов в Україну, відповідно кількість ОРВІ в тому числі зросте, і кількість тестів, які треба буде проводити, вони будуть хибними, тому що це будуть інші форми респіраторних захворювань, і лікарні будуть наповнюватись, відповідно, і люди будуть ходити і комунікувати, тому що Новий рік – це свята, це наша традиція. Я не розумію, відверто кажучи, 8-го числа це дуже далеко. І ми не знаємо, яка кількість і заповнюваність лікарень вже в той момент буде. Пане Віталію, розумієте, що перед новорічними святами, найперші, хто були проти, це, очевидно, ті одесити, які мають певний бізнес на 7-му кілометрі на великому ринку, так? І інші. Я думаю, що одесити не дуже добре сприйняли би цю звістку, що вони мають закритися перед Новим роком, тому що це саме той період, коли можна підзаробити. Дуже погано сприйняли, і тому я кажу, що нелогічність і невчасність дій влади ще в момент, скажімо, місячної давнини призводить до того, що тепер ми відтягуємо жорсткий карантин на 8 число через те, що боїмось соціального спалаху. Я можу сказати, якщо б ми ввели цей карантин, як це було на початку, скажімо так, листопада, то я думаю, що ми вже успішно з нього вийшли, і навантаження системи охорони здоров'я суттєво б спало. І ми б пішли собі на новорічні свята з певними обмеженнями, однак
добре б святкували. А тепер, ну, тепер я хвилююсь за громадян. А я ще хвилююсь про те, з якими бюджетами на місцях закінчують рік. Власне, що відбувається насправді на Одещині? У вас там весело в радах, вже бійками встигли відзначитися, але чи є розуміння, як, з якими кошторисами плануєте входити в рік наступний і як будете завершувати цей рік? Надважкі важкі випробування буде в 2021 році. Ми Одеський регіон вийде десь приблизно з мінусовим бюджетом в 1 мільярд гривень. Це зведений бюджет. Ну і приблизно 180 мільйонів – це обласний бюджет. Це шалені кошти. Всі кредиторські зобов'язання перейдуть тепер на рік 2021 рік. І відповідно в 2021 році доведеться гасити борги по зобов'язанню 2020 року. Тобто, відповідно, і розвиток зупиниться. І ми розуміємо, що величезна кількість соціальних об'єктів, які є в планах соціально-економічного розвитку, вони будуть знову доведеться їм чекати і переносити ці плани і на 2022 рік, і взагалі якимось чином питання бюджету вирішувати. Тому що є захисні статті, дай Бог, щоб нам на них вистачало. Однак я сумніваюся, що на статті розвитку наразі взагалі будуть бюджети. Тобто, очевидно, якихось нових програм і десь збільшення, можливо, і бюджетникам в заробітних платах, в доходах не очікуєте ви? Ну, я не бачу джерела надходжень, тому що ми розуміємо, що і локдаун зупинить певні прирости економіки, і плюс є загальний суцільний такий спад підприємницької активності через, ну, в тому числі через пандемію. І тому не знаю, плюс законопроекти, які вводяться, які тільки розхитують наш бізнес, умовно кажучи, ви знаєте про фіскалізацію, коли бізнес замість того, щоб займатися своєю справою, малий бізнес, саме маленький. Їм доводиться виходити на майдани, відстоювати свої права. Так, вдалося все ж таки відтягнути період на рік. Однак людей з робот підняли, люди фактично не працювали. І тепер весь рік вони будуть працювати в стані стресу. Ми ж розуміємо, що вони розуміють, що це певна пауза, однак не фінал цієї. Але дивіться, історії. Влада пообіцяла по 8 тисяч гривень, чий бізнес постраждав через карантин. Інша справа, що до 15 грудня треба встигнути оформити всю документацію? Це перше. А друге, чи достатні 8 тисяч гривень навіть для самого маленького бізнесу? Ми самі з вами дуже добре знаємо, що таке жити на 8 тисяч гривень. Ну, це базові потреби, це, скажімо так, забезпечити себе житлом, своє житло, сплати комунальних і продуктами харчування. Чи класно це буде для бізнесу? Точно ні. Почули, пане Віталію. Дякуємо дуже, що знаходите час доєднуватись до нашого етеру. Віталій Свічинський, депутат